Вітаю! Мене звати Колесник Ілля, я юрист практики банкрутства та проблемної заборгованості в юридичній компанії «Приходько та партнери». І в цьому відео ми обговоримо таке питання. А саме, як зупинити нарахування відсотків за кредитом, якщо ви військовослужбовець. Багато українських військовослужбовців та їхніх сімей стикаються з фінансовими труднощами під час війни. Одним з таких труднощів є нарахування відсотків за кредитами. Але чи знаєте ви, що за законом ви можете зупинити це нарахування? Хто ж має право на пільги? Право на припинення нарахування відсотків мають не лише ті, хто безпосередньо бере участь в бойових діях, а й інші категорії військовослужбовців, визначені Законом України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Це можуть бути, до прикладу, мобілізовані, військові, які проходять службу за контрактом, та інші, на які закони посилатися. Основним документом, який захищає права військових у сфері кредитування, є Закон України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Саме цей закон передбачає можливість зупинити нарахування відсотків на час виконання військового обов'язку. Крім того, важливо також звернути увагу на Цивільний кодекс України. Він, до прикладу, дозволяє переглянути умови кредитного договору, якщо виникли обставини, які ускладнюють виконання зобов'язання. Як оформити заяву? Щоб зупинити нарахування відсотків, вам потрібно звернутися до банку з відповідною заявою. У заяві необхідно вказати ваші персональні дані, номер кредитного договору, підставу для припинення нарахування відсотків, наприклад, мобілізація або участь у бойових діях. Прохання про припинення нарахування відсотків з певної дати. До заяви необхідно додати копії документів, які підтверджують вашу військову службу. Важливо! Кожен банк має свої вимоги до оформлення заяви, тому перед подачею документації варто уточнити деталі у вашому банку. Чому це важливо? Зупинене нарахування відсотків допоможе вам зберегти свої фінанси в складний період. Це особливо актуально для тих, хто втратив роботу або має інші фінансові труднощі через війну. Пам'ятайте, ваші права захищені законом. Телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручні месенджери або залишайте заявку на нашому сайті.